Далі до нашого ефіру долучається Сергій Брачок, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Героям слава. Зараз Сили повітряної оборони повідомляють про активність ворожої тактичної авіації з акваторії Азовського моря. Ви, впевнений, відстежуєте оперативну ситуацію. Що можете повідомити на загал? Дійсно, така активність є. Ну, по-перше, хочу відзначити, що вона не є якоюсь винятковою з даної ситуації, що зараз відбувається. Тим більше, ви бачите, що на усіх теренах театру воєнних дій, починаючи від Лиманського, від Поп'янського напрямку і закінчуючи сюди вже нижче до Запоріжжя, до Херсонщини, до Бердянського, Мелітопольського напрямку, відбуваються активні досить бойові дії, йдуть важкі бої. Немає сьогодні, звичайно, повідомлень про там визволення населених пунктів, але це не говорить про те, що ці дії на фронті не є активними. Тому ворог залучає, звичайно, і свою авіацію до певних дій, до певних ударів у прифронтових зонах, і це ми, власне, можемо відзначати кожного дня. Тому моніториться ситуація, перш за все, військовими, є протидія, є зрозумілі ризики. Я думаю, що цього разу будуть реагувати на те, що відбувається. Власне, активність ворожа авіація в тих чи інших районах, вона пов'язана, перш за все, з тими завданнями, які ставляться ворогом перед цією авіацією. Або це обстріли, або це можливий вплив на наші підрозділи, що знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Пане Сергію, ворог не полишає в спокої Одесу. Сьогоднішня ніч тому підтвердження. Попередньо, як сказала Наталія Гуменюк, в нашому ефірі було збито два калібри, також була відбита шахедна атака. Чому Одеса стає постійно таким фокусом для ворожих обстрілів? Ну, по-перше, Одеса умовно залишається тиловим регіоном. Я взагалі відкидаю завжди такі висловлювання, тому що наша лінія фронту – це Чорне море, і активність ворожого Чорноморського флоту, вона може там зменшуватися або ставати більшою, але тим не менше цей вплив ворог намагається здійснювати. Що стосується обстрілів, то, звичайно, прекрасно розуміємо, що в Одещині є свої завдання різного там соціально-економічного гатунку, які впливатимуть на і впливають на життя усього нашого і регіону, звичайно, і перш за все нашої держави. Тому Одещина є великим гуманітарним хабом. У нас дуже багато і внутрішньо переселених осіб. Ну і власне це логістичні зв'язки. Ми це дуже прекрасно розуміємо. Тому і активність ворога, я думаю, що вона пов'язана саме з цим. Ну і тримати в напрузі, намагатися завдавати шкоди по об'єктах критичної інфраструктури. Ворог ці плани, ці завдання від себе ніде не подів. Я думаю, що саме з цим ця активність і пов'язана. Пане Сергію, ми спостерігаємо, як росіяни намагаються відновити Чонгарський міст. З пані Гуменюк проводили аналогії з Антонівським в Херсоні. Як думаєте, як довго триватиме і чи триватиме така ситуація, що росіяни його ремонтують, потім знов там з'являються дірки, і знов вони його спробують підлатати для того, щоб використовувати? Ну, дивіться, якщо про паралелі вже з Антонівським мостом порівнювати, пам'ятаєте, дуже активно про це розповідав такий собі стрімоусов. Чим закінчимо, ми прекрасно знаємо. Сьогодні про Чонгар дуже активно полюбляє розповідати Сальдо. Це, я розумію, що він нас почує, то це йому вітання. Доля його буде така сама. Якщо говорити, звичайно, вже більш серйозно, то ворог, звичайно, намагатиметься там все полагодити. Недаремно вони кинули туди вже і понтонну переправу, тому що це важливий логістичний зв'язок нашого українського тимчасово окупованого півострова і, звичайно, тих фронтових підрозділів, тих регіонів, які є тимчасово захоплені сьогодні на території Херсонщини та Запоріжжя. Власне, говорять, що близько 70% озброєння та боєприпасів проходило саме через Чонгар до цих ворожих підрозділів, що діють на лівому березі, зокрема. Сьогодні цю логістику порушено. Сьогодні у ворога вже менше буде спроможності. Тому і така активізація цих ремонтних доріг. Але ми прекрасно розуміємо, що є вже вогневе ураження, тобто є смак бавовни у наших партизанів, є смак бавовни в тому числі і у Збройних сил України. Тому я думаю, що ремонтуй, не ремонтуй, все рівно отримуєш шайбу або дірку через міст. Тому я думаю, ситуація буде поглиблюватися і паралелі з Антонівським мостом, я думаю, що вони на часі, це точно.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Сергій Брадчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був разом з нами.